Ситуація в зоні АТО знову загострюється. Російсько-окупаційні війська посилили обстріли з важкого озброєння. За добу нарахували 30 ворожих атак. Зокрема, на Маріупольському напрямку бойовики знову почали гатити з мінометів 122-го калібру. Щонайменше 6 мін випустили по житлових будинках мешканців Водяного. Опорні позиції українських військових в Авдіївці найманці обстрілювали з 18-ї години і до опівночі. Також під мінометний обстріл потрапили наші опорні пункти у Кримському, Троїцькому та Катеринівці, що на Луганщині. На Донецькому напрямку зі стрілецької зброї незаконні збройні формування били по Авдіївці, а на Маріупольському працював снайпер. Вже традиційно на недолугі спроби ворога продемонструвати вогневу перевагу сили АТО швидко відповіли стрілецькою зброєю і великокаліберними кулеметами.